Друзья, всім миру! Ми сьогодні на будівництві такого забору. Забор називається «Чешуя дракона». І ви подивитесь, як його зробити, як зробити таку красоту. І в общем, бесідку отакого плана, як все так красивенько зробити. Так що дивіться і навчитеся місці з нами. Друзі, всім миру! Ми на новому об'єкті. Нам срочний об'єкт випався, що його треба робити сьогодні, вчора, срочно, швидко, в середу, щоб був готовий. То ми в ускореному режимі його робимо. Зараз покопали, розмітили територію, покопали ямки під стовпчики метр глибиною і стовби. Дубовий стовп 150 на 150. Зараз ми його будемо встановлювати, вірніше, у голові встановили, натягли шнурку. І отака буде тут бесідка. Бесідка з забором. Так, ладно, будемо продовжувати робити, знімати зовсім ніколи. Ми так спішили, бігли, що не взяв я навіть свою штучку, щоб знімати. Хай завтра вже візьму і тоді вже буду показувати подробніше, що до чого. Ну все, стовпчики через 2 метри. І доски будуть побиті вдоль. В общем, як чешуя називається, вроді би, по-научному. Ну, то будем то мероприятие делать, все покажемо. Так, добренько. На будівництво такого забору нам треба стовби 150 на 150, матеріал дуб. Вони 2 метри угору і метр в землю. Під низ брус 60 на 120, дубовий
це перший брус, щоб не протрухало. Доска 30 мм, а шириною, ну, желательно, щоб була більше 20. Бо якщо попадається така маленька, то воно не дуже красиво виходить. А така, як вона ось, наприклад, по 30, то воно ось доладно тоді виходить отак, гарненько. А якщо маленька, то ну, не дуже. Так. І саморези жовті, на чорні навіть не питайтесь, тому що доску буде крутить і їх вони порозриваються. Так що на жовті саморези, в кожну доску по 2 штучки, ну в кожний стовп, по 2. Один саморез крутиться зверху, а другий уже ж доска до доски прикручується. Ну все, там трохи цементу, щебенки, щоб стовпчики забетонірувати. І трудові руки, бо трудиться прийдеться. Доска важка, тягати треба, роботи багато. Ну, то вже для декора, можна викласти камнями, бутом. Дорожки висипати можна хоч щібньом, хоч вилажувати плітки тротуарною, хоч можна колодочками, круглячком. Круглячки дубові ріжуться по 10-15-20 сантиметрів можна, ну такі. І вони виставляються, просипаються гранатсєвом. Тоже гарненько. Воно який мангал. Так, добренько. Погнали далі. Так, принцип роботи. Перший брус прибивається по уровню, по всьому контуру забора, по всій длині. Далі доска б'ється пряма, вона з одної сторони обрізана, з другої сторони обзьол. То перша б'ється обрізаним вниз, обзьолом вгору. А потім б'ється наоборот, обрізаним угору, а обзьолом вниз. І кору треба здерти, і кора, щоб, ну, щоб уклончик був ось як. І так вона йде. Набирається, ділайте перехльости, доска сира, то вона буде усихатися, якщо зробити перехльост сантиметр, то з'явиться щілка. Перехльости робіть 2-3 сантиметри, щоб було, мінімум 2 сантиметри. Так, в общем, отакої. Стовпці уверху розмітили під 45 градусів і зріжемо зараз бензопилою. Чи бензопилою, чи електропилою, як в нашому випадку, циркуляркою, в общем, хто чим. Хто ножовкою, в кого є які інструменти, все можна використовувати. Так, все, працюємо. Так, друзі, зараз будемо робити обзор. Покажу вже, що в нас вийшло. Забор ми повністю пройшли. Зараз будемо зрізати стовби. Вчора на одному стовбі попали на саморез. І залізали собі цеп на пилки. Де він? А, ось о. Проти сонця нічого не видно. Ось о саморез. Ми його зрізали вчора. І пилку затупили, не позрізали стовби. Із середини воно набагато красивіше виходить, ось о як. Ну і знаружі. Називається укладка доски, як чешуя дракона. Доволі прикольно. Угол зроблений в заріз, без накладок, без нічого. Отакочки він робиться. Пришивається, вибирається, яка буде ліцева сторона. У нас, наприклад, ліцева тут, значить шиється спочатку чернова. Чернову сторону пришили і відрізали її на косу. От цю доску на косу. Цю приложили до неї, відрізали вже по досці. І так поочередно. Спочатку чернову чистову, щоб торець доски оцей же ж був на чернову сторону. І отак воно виходить. Бо якщо не зарізати так, тоді отут виходить щілки і тут щілки. І тоді треба накладки робити. І ну, воно вже зовсім не то. А так ось як виходить воно.
все гарненько виходить. Під низ дубові підкладки, щоб не струхало. О, тут трошки уровень землі, воно є під уклоном. Ну, ми ж вирівнювали його забор, і тут получився більша підкладка. Тут взагалі в три бруса, це 30 сантиметрів. Так воно і виходить все. Забор красивельний. Зараз ще обпалим, а потім ще со временем покрасим. Ну, це буде чуть-чуть пізніше, бо, як я казав, робота була дуже срочна, і сьогодні після обіду тут уже буде гульбище, п'янка-гулянка. Так що красить поки не будемо, щоб ніхто не вимазався. Зараз так здаля трошки покажу. Природа тут, звісно, обалденна. Це такий ясен стоїть, дуби. В общем, дуби, річка. Річка Псьол. Це вона тече з Росії. Через всю Україну впадає в Дніпр. І, в общем, якщо сюди попісять, то водичка потече в Чорне море. І тут якраз такий ізгиб річки і пляжі є там далі. В общем, місцина дуже, дуже гарна. Так, ладненько, будемо працювати. Зараз буду стовби зрізати, зніму, як буду різати. Отак, друзі, і получився наш цей об'єкт. Зараз обійду кругом, покажу, що воно вийшло. Ну, мені дуже подобається. Ну і заказчикам теж подобається. Вони вчора прийшли, подивлялися ще вчора. Казали, що таких углів ніде вони ще не бачили, що так роблять. То це наша фішка, так ніхто не робить. Всі з накладками. Цю бесідку робили не ми, то дуже я на неї обзору робити не буду. Так, я з другої сторони зараз обійду. Все, зараз хлопці допалюють. Як калітку будемо робити, то я тоді вже окреме відео зніму. Бо поки сьогодні ми вже точно її не вспіваємо, бо вже 11 часов. А на 2 години вже буде мероприятие, то вже по-любому не вспіваємо. А так, вийшло усе як. Мені подобається. Всередині взагалі хорошо. Всередині дуже красиво. Даже красивіше набагато, чим з вулиці. Ну, воно то з одної сторони і правильно. Сидиш же в бесідці тут, а всередині, то і видно. Щоб видно було красивенько. А там вже від людей. Старалися, щоб усі доски були на одному рівні. І зсередини, то воно тоді буде набагато красивіше. Якби були в разнобой, було б не так добре. Так ось воно як. Так, друзі, всім миру, всім удачі і благополуччя. На цьому відео будемо закінчувати. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.